Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми бачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх. Молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Лука, 20 глава, 45 до 21 глави, 4 вірш. І коли весь народ ослухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження». І підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову, убогу, що кидала туди дві лепти. І сказав: «Істину кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Ось бо вони вкинули, як дар Божий, з їхньої надлишку. Вона ж у боста свого поклала весь свій прожиток, який мала». Сьогодні ми роздумуємо над Євангелієм Луки. І сьогоднішня розповідь, вона відбувається вся в храмі. Христос є в храмі, і коли Він говорить оці, так би мовити, дві частини своєї промови, вони націлені на дві різні категорії. Перша категорія – він критикує, дуже гостро критикує по-пророчому книжників і всіх тих, які мали стосунок до храму, до храмового служіння і мали би бути насправді прикладом. Прикладом покори, прикладом служіння, прикладом віри, любові і надії. Проте сьогодні в словах Христа є дуже гостра критика, і він каже, що вони ходять в довгих шатах, щоб підкреслити свою важливість, люблять вітання, тобто коли їхню честь, їхню гідність ще раз підкреслюють, називають їх важливими іменами. Також вони сідають тільки в перших місцях, тобто всі ті ніби звичні речі з етикетою, які би мали бути. А Христос їх засуджує за те, що ці люди дуже часто не заслуговували, не мали, скажімо, не було за що їх шанувати аж так. Але вони це приймали і вважали величезною заслугою задля себе, задля того, що вони такими є. І Христос натомість переводить свій погляд в храмі на жінку, на просту вдову, яка йде до скарбоні і там кидає свої кошти. І знову ж таки, він робить порівняння. Він показує, що справді вона, котра, напевно, мала дуже складне життя, бо бути вдовою в ті часи, в часи Христа це був дуже непростий, скажімо, шлях, тому що за неї не було кому заступитися, не було когось з родичів, хто би її захистив. Проте вона знаходить зі свого мізерного життя певні монети, можливо, справді, як каже Христос, останнє, все, що вона мала, для того, щоб пожертвувати Богові. Бо вона бачила свій обов'язок, щоб прийти в цей храм, помолитися і щось залишити. І оце її надлишок, якого в неї не було, яке вона фактично віддає все, Христос порівнює з тими, хто має дуже багато. Хто має багато і може дати великі суми, шикарні суми. І цим похвалитися, і відповідно отримати похвалу від влади храму, від інших. І ставлячи на шальки, він показує, що справді той, хто не має, але намагається допомогти, намагається підтримати, сказати добре слово, щось подати, він є набагато більший в очах Божих, він є набагато важливіший, ніж той, хто, даючи, навіть не відчуває тягару цього свого дару. Христос сьогодні оцінює, і оцінює дуже гостро. І цей уривок, він намагається нас, знову ж таки, підготувати до Великого посту, показати, що ми маємо переосмислити значення дару, значення того, що я віддаю від себе, що я жертвую. Бо справді цей час, він для того, щоб щось залишити, щось погане, можливо, відкинути, і натомість отримати, назбирати щось набагато більшого, щось, що може послужити іншим людям. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені і напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.